Добре. Вітаю усіх. З вами проєкт «Проактивний педагог» і я Пахомова Ірина. Трішечки ми вирішили змінити формат. Зараз у нас проходять такі вебінари, діалоги. Намагаємося зробити такий майданчик, щоб кожен, хто зацікавлений новими технологіями, а зокрема штучним інтелектом в освіті, міг поділитися, що він робить, як він робить, як вдається, скажімо так. Тож, будемо розпочинати сьогоднішню нашу зустріч, які у нас є ідеї на сьогодні, що ми плануємо обговорити. Можливо, генерація зображень і як ця генерація зображень може бути втілена в певні конкретні уроки, такі практичні кейси. Як ви на це скажете? Я пробувала декілька програм для генерації зображень. Перше – це Леонардо, мене ще під'єднало коли була бета-версія, і зараз можна робити декілька фотографій. Була на Midjourney, повністю використала свій безлімітний цей пакет, і далі ніяких можливостей, тільки потрібно приплатити або зробити інший аккаунт. І пробувала генерацію зображень на дошці Padlet. Нова опція вийшла, що відкриваєш і можна робити рефлексію таким чином. Мені дуже сподобалося, що який твій настрій дітки можуть згенерувати, і ти відразу бачиш, що це в них як коїться наприкінці заняття. Ось, і Дмитро запропонував нам ознайомитися ще з одним сервісом, так? Програм. Було таке? Було таке. Так, що, все, я... Так, не розповідаю, так? Повністю. Доброго дня. Сьогодні я хочу розповісти про сервіс генерації зображень Ideogram. Зараз я, можливо, увімкну... Що там, мені можна щось додати якісь наушники? Ні, скажіть, увімкнулась. Так, супер. Так, увімкнулась. Тобто я просто нічого не бачу вже, окрім цього, тому щось тут змінюється. Адреса сервісу ideogram.ai. Реєстрація можлива тут, я зареєструвався за допомогою Google аккаунта, можлива реєстрація здається за допомогою будь-якої електронної пошти. Це один з багатьох сервісів, які є, мабуть, їх є вже кілька десятків, генерації зображень. Їх є багато, вони є різними за якістю, за швидкістю роботи і, що головне, є за можливостями стосовно того, що є доступно у безкоштовній версії, що є доступно у платній версії. Ті, що... Да що ж він в мене все весь час перемикається на щось. Ті, що сервіси, що генерують, скажімо так, більш якісні зображення в тому плані, що їх уже в поліграфії використовувати можна, тобто в книги якісь друкувати і так далі, вони є платними. Є кілька безкоштовних сервісів, які дозволяють генерувати якусь обмежену кількість зображень на день чи на тиждень. А
чим я хочу, чому саме я хочу порекомендувати цей сервіс, тому що тут не обмежена кількість генерацій, можна експериментувати скільки завгодно, безкоштовно, да що, вибачте, щось його сьогодні трішки плющить. Можна використовувати скільки завгодно, експериментувати як завгодно. Якість результату, який отримаємо, в принципі, сильно залежить від того, що ми питаємо його. Тому зараз кілька прикладів, коли він робить картинки майже ідеальні, ну а далі подивимось один з можливих прикладів, як це можна взагалі використовувати у якомусь навчальному процесі. Спочатку, тобто заходимо, реєструємось, ну я за допомогою Google аккаунту і потрапляємо ось на таке віконце, де в верхній частині ми маємо ввести так званий. Щось його сьогодні плющить. Ввести так званий промпт, тобто описати те, що ми хочемо побачити. У різних сервісах, в принципі, процедура створення цих промптів, тобто описів для досягнення кращих результатів, є доволі різною. Тому мені здається, що найшвидший та найкращий спосіб не вивчати ці підказки по промптах, просто описувати те, що ми хочемо побачити, дивитись на результати, далі коригувати якось. Описувати потрібно англійською мовою. Тобто, якщо ми можемо вільно писати англійською, це є добре. Якщо... Не знаю, що це з ним. Якщо ми не можемо вільно писати англійською, пишемо українською, Google Translate чи якісь аналогічні сервіси нам допоможуть, приблизно перекладе, і результат буде приблизно той самий, який нам потрібен. Спочатку хочу сказати, що ми це бачимо. В принципі, якщо воно працює як зазвичай, ця сторінка є статичною, ну, він нам показує те, що згенерували інші люди. Можна просто подивитись якісь результати, коли це може бути корисним. Скажімо так, ми побачили якусь картинку, яка нам подобається. Можна на, ну, білочку, скажімо таку, подивитись на цей малюнок і подивитись на цей промпт-опис, який і привів цей сервіс до такого малюнку. Подивитись, що тут описано, як це написано і який результат дало. Корисно, якщо ми намагаємось щось згенерувати, нам це не дуже вдається. Так, а тепер кілька прикладів того, як ми, скажімо так, генеруємо щось таке, що генерується легко. І результат, як зазвичай, дає добрий. Це мало бути виз. Ну, щось, якась віла з червоними квітами, гори, щось таке має бути. Внизу тут, в нижній частині, ось стиль зображення. З цього тут десь близько 20 стилів вони нам пропонують. Їх можна комбінувати
між собою. На мій суб'єктивний смак, ну, найкращим є комбінація фото плюс кінематик. Задаємо формат картинки, натискаємо «Згенерувати». Ну, якась вілла з червоними квітами має бути. Генерація займає десь приблизно 20-30 секунд. В принципі, доволі швидко. Якщо ми генерувати будемо постійно багато, то час між генераціями, ну, нам будуть збільшувати. Ну, можна дійти десь до... Ну, якщо подивитись це зображення, ну, в принципі, як на мене, хоч куди. Тобто, як на мій смак, ну, доволі класно. Ще один приклад, скажімо, візьмемо. Феррарі у полі, також гори та десь море має бути. Дивимось, що він нам зробить. Ті ж самі у нас налаштування, фото і сніматик, так? Так. Так, це можна експериментувати з цим, це на мій особистий смак, ну, здається так, можливо, ну, в принципі, якщо взяти цю картинку і з нею ще якось, ще не завершилось, ну, хоч на рекламний проспект якийсь можна ставити. Як на мене. Тобто зображення, які є, ну, доволі стандартними, в принципі, треба розуміти, як ці сервіси працюють. Їх натренували на якійсь великій кількості зображень. В цих, ну, велика кількість мається на увазі від сотень мільйонів і далі, і більше. Там були, звісно, люди, там були звірі, птиці, риби, ландшафт якийсь, міста, архітектура, інтер'єр, предмети якісь, казкові персонажі, ну, будь-які зображення. І різні сервіси тренували на різних зображеннях. І в залежності від того, на що натренували краще, там результат буде кращий. Тобто, ну, на якихось таких, мабуть, рекламних проспектах тренували також. Можна змінити будь-яке зображення. Ось нам генерує кожного разу 4 варіанти. Якийсь такий, ну, як на мене, кут зображення не дуже, ось такий, такий, такий. Ну, скажімо, цей мені подобається, але я хочу його змінити якось. Є ось така кнопка Remix, тобто змінити це, можна змінювати налаштування. Тут ми нагорі вказуємо таку умовну вагу стосовно того, тут шкала з 5 ось таких рисочок, тобто, ну, умовно кажучи, по 20% на кожну, ставимо вагу оцього зображення, яке було в 40%, і хочемо згенерувати з тим же описом і ще щось. Скоріше за все буде розташування, можу припустити, що розташування автомобіля буде приблизно тим самим. А можливо, автомобіль, я натиснув, так, можливо, автомобіль буде тим самим, зміниться фон, але це є не точно. Як воно працює докладно, ну, це комерційна таємниця, тому, так, розташування автомобіля
приблизно те саме. Ну і трішки змінили фон, тобто нам дали якісь варіації, з яких ми можемо вибирати. Ось тут нам генерація ще не завершена. Ось тут воно стоїть на якомусь твердому ґрунті і так далі. Ось так це приблизно працює в тих випадках, коли є сцени більш-менш стандартними. Безкоштовно, доволі швидко експериментувати можна на будь-як. Ну, ще одну, давайте зробимо експеримент, стиль змінимо на щось. Мультиплікаційний якийсь, може, чи який? Мультиплікаційний, ну, графіті не хочу, давайте Dark Fantasy, подивимось, що це таке. Dark Fantasy. Добре. Ну, тобто, зі стилями експериментуємо, як завгодно. Зараз отримаємо результат і перейдемо до того, що я... Ну, я один з варіантів, яких. Ну, так, ну, що мається на увазі під Dark Fantasy? Ну, якийсь ось такий стиль. Ну, тобто, машина плюс-мінус та сама, але пейзаж став якийсь таким більш... Трішки дивним. Да. Ну, не фото, а як малюнок якийсь. Ну, добре, стилі експериментуємо скільки завгодно. Що я хочу запропонувати як один із варіантів використання? Це, скажімо, в нас є якийсь літературний твір. Відомий твір, він має бути, ну, або не дуже відомий, це не суттєво. І ми хочемо створити ілюстрації до цього твору. Навіщо? Ну, якщо ми в дуже гарної якості, то можемо і опублікувати це якось. Це може бути наш твір. Наприклад, ми самі щось пишемо. Або, скажімо, створити набір ілюстрацій і за ілюстраціями вказати, який це є твір, або ще щось. Тобто, хочу так показати, як це доволі швидко можна зробити за допомогою не одного сервісу, а двох. Тобто, перший – це, ну, другий – це оцей айдограм, який, власне, генерує зображення, а перший – це будь-який сервіс типу чат GPT, який допоможе нам, якщо у нас немає швидко гарних ідей, то ми йому спитаємо, які характерні зображення можна запропонувати стосовно сюжету твору, він нам запропонує ці зображення, і далі вже результат роботи того сервісу ми передамо цей сервіс айдограм генерації картинок. Спочатку я хочу вам ще показати, хто мені скаже, як мені припинити. Я хочу показати результат, який я експериментував, ну, готуючись до цього, експериментував з... Бачите? Так, що він... Давайте екран тоді, що він мені не хоче. Так, екран увімкнувся? Поки що ні. Трішечки і камера відвисла. Ви побачите фотографію вашу. Так, я експериментував, я взяв сюжет графа Монте-Крісто, запропонував створити 6, ну, запропонував 5, в мене була ідея щодо 6, але нічого не вийшло. 5 якихось ілюстрацій, які б характеризували основні моменти сюжету. Ну і ось що цей сервіс мені дав. Це, скажімо так. Поки не бачимо екрану. Ух ти!
Так. Вибачте, технічні проблеми. Бачимо. Бачите. Добре. Ось що він мені дав. Це початок сюжету. І ось як я описував це. Це був мій опис, це не. Я не користався тут в допомогу якихось сервісів. Далі він у в'язниці з Абатом Файра. Далі привез сам Куїв. Далі знайшов скарб. Ну, далі зустрівся вже потім із Мерседес. Ось такий результат я отримав стосовно графа Монте Крісто. В принципі, як на мене, ну, недостатня якість для друку книг, але зовсім достатня для блога, презентації чи чогось такого. Або завдання, да? Можна учням запропонувати як приклад, а вони можуть згенерувати щось своє, принести фотографії, можна дізнаватися, що за. Можна так, можна так. А тепер я покажу, як це взагалі, сподіваюсь, швидко можна зробити. Повертаємось на цей екран. Так, увімкнувся, закриваємо лайве, Феррарі нам вже не потрібно. І я пропоную, скажімо, взятись сюжет Мауглі. Так, добре. Беремо Мауглі. Так, я подивився, готуючись до цього виступу, як правильно називається книга, що книга джунглів, але ж я цього не пам'ятав. Тому так, в мене є технічні проблеми стосовно використання чату GPT, тому я буду демонструвати на прикладі альтернативи, альтернатива від Google, вона називається Bard. Адреса bard.google.com, реєстрація за Google аккаунтом, якщо він є, то пускає ось якийсь такий інтерфейс. Мова інтерфейсу залежить від системних налаштувань Google аккаунта. Зараз я тут використовую аккаунт з англомовним інтерфейсом, тому, ну, вибачте, так, але ж ми питаємо будь-якою мовою. Питаємо ми будь-якою мовою, і відповідати він буде тією мовою, на якій ми його спитали. Ну, давайте скажімо щось отаке. Напишемо йому. Пишемо українською мовою. Ну, щось таке. Я хочу створити. Так, українською, да? Ілюстрації для книги. Не пам'ятаю, як називається. Про Мауглі. Підкажи 5 ключових моментів сюжету. Ну, як це сформулювати? Які варто було б відобразити? Які варто було б відобразити на малюнках? Добре. Зараз він нам щось відповість. Ось 5 ключових моментів. Мауглі потрапляє в джунглі, Мауглі виховується вовками, Мауглі знайомиться з Багірою та Балу, борються з Шерханом. Про табаки тут забули. Повертається до людей. І ще додаткові ідеї. О, і ще 5. Вчиться лазити по деревах, ловить рибу, збирає фрукти та ягоди, грається з іншими тваринами,
допомагає іншим тваринам. Чудово. Це ідеї. Тепер я хочу ж, ну, ідеї ідеями, а я ж хочу згенерувати саме ці зображення. Тоді ми можна наступний можна скоригувати цей запит. Давайте напишемо так, добре. Для кожного для кожної ілюстрації додай, не знаю, як це українською, так і пишу, промпт. Промпт англійською мовою. Мовою для генерації відповідного зображення. Ну, сподіваюся, що він зрозумів, що я від нього хочу. Так, тиснемо апдейт. Мауглі потрапляє, зустрічає вовка Акру. Акеру ж, мабуть. Міць Багіра. Ну, подивимось. Так, ну перший дивимось, скопіюємо. Копіюємо, вставляємо тут. Так, це все стираємо, щоб він не пам'ятав, що про Феррарі йшла мова. Вставляємо, ну як я, мої улюблені фото та кінематик. Генеруємо, подивимось. Я, мабуть, щось питав в Барта не зовсім сформульоване так, тому він мені видавав трішки інші підказки ці промпти. Ну, подивимось результат. Mm-hmm. Поки що немає, це недогенеровано. Перша, да, стадія. Mm-hmm. І ще недогенероване. Ну, добре чи не добре, не зовсім зрозуміло. Ну, що це хлопчик в джунглях, це зрозуміло. Ну, добре. Що в нас там далі? Ага. Ось про вовків. Про вовків чудово. І ми ж можемо завантажити всі ці зображення. Так, ці всі зображення ми на нього натискаємо, ну і завантажуємо. Підвищити розмір зображення, здається, в безкоштовній версії неможливо. Ну, але ще раз кажу, якщо нам не треба друкувати книгу чи банер на стіну великий, в принципі, цього достатньо для презентації, блогу, ну, будь-чого такого. В принципі, достатньо. Можемо завантажити, подивитись, завантажити, завантажити. Mm-hmm. Так, ну, все, тут я експериментував з графом Монте-Крісто. Mm-hmm. Так, що я скопіював чи ні? Так. Ой, вибачте. Стираємо це. Знову давайте подивимось про вовків. Давайте, що він намалює нам. Так можна і казкових героїв генерувати якихось. Так, головне в тому, як ми опишемо це. Угу. Ось Мауглі описувати не треба, а зараз ми змінимо Мауглі на літербойка який-небудь. Він, ну, цей сервіс знає, хто такий Мауглі. Угу. Так. Ну, він знає, хто такий. Ну,
якщо ми це бачили так, що вовк ось такого розміру, ну добре, як на мене, це краще. Але це стосовно справа смаку і не більше. А тепер ми змінюємо Мауглі на... Що? Little Boy, так? Вибачте, я щось на те пишу. Це можна картки робити для будь-яких уроків, і не тільки для літератури, я думаю. Для будь-яких. Тобто ми маємо придумати, як опис, або ми, або за допомогою чату GPT чи аналогів, як описати те, що ми хочемо побачити, і далі воно нам його згенерує якось. Угу. Так, дивимося, що нам Little Boy. Ну, вже джунглі тут не відпадали. А тому, що не було в джунглі. Ага. Не було джунглів. Угу. Тобто Мауглі, він розумів. Не було джунглів, тому так. Угу. Ми маємо описувати, якщо нам потрібно, якщо нам подобається оце. До речі, можемо, так, генерація вже є. Ну, хто знає, in the jungle, in jungle. А я думаю, що це не суттєво. Давайте, базуючись на цьому, скоріш за все, буде маленький хлопчик та два вовки, і, можливо, воно нам додасть джунглі. Нам ще потрібно буде додати, щоб зауч клозес, без одягу. Це коректно треба додати, тому що взагалі без одягу він скаже, що він такого генерувати не може. Тому що, да, це ж контент. Дорослий. Як верхній одяг, топ-аутфіт, щось таке, так? Да? Ні, нормально, він зробив без води. Ну ось, наприклад. Угу. Але ж це не джунглі, вибачте, ну це не джунглі. Ну, тобто ось таким чином... коригуючи результати, кожного разу нам дає 4 варіанти, нам щось подобається більше, щось подобається менше. Угу. Ну, це, мабуть, менше. На що щось подобається більше-менше, ми, базуючись на цьому, вдосконалюємо наш опис за допомогою Google Translate, знання англійської мови або чату GPT або аналогів, і створюємо зображення, які нам потрібні, завантажуємо їх. Здається, за замовченням він їх створює, чи за замовченням, чи взагалі створює, ну, у форматі PNG чомусь, ну, це не суттєво. І ось таким чином це працює. Звісно, є обмеження деякі. Скажімо, я не зміг згенерувати, є обмеження, ну, стосовно, головним чином, стосовно зброї. Тобто, якщо це відома якась сцена з чогось, якась відома сцена, де має бути зброя, скоріш за все, вона буде. А якщо ми конструюємо сцену самі, де має бути зброя, скоріш за все, її не буде. Ну, ось такі обмеження є, але, в принципі, ну, як на мене, чим це є класним? Безкоштовно і безмежна кількість генерацій. Ми вдосконалюємо, ну, допоки ми не дійдемо до того результату, який нас влаштує. Ну, ось приблизно якось так, те, що я хотів розповісти. Будь ласка, які питання? Дуже дякуємо.
Пані Альоно, чи з'явилися у вас якісь ідеї, як це можна на уроках географії запропонувати? Так, дуже цікаво, я дякую. У мене, ну, я там пробувала, да, користуватись різними штучними інтелектами, зображень, але в мене ось проблема, да, щоб правильно ось промпт написати, щоб, ну, тому що переважно потрібно англійською мовою, яку я не знаю. Але от зараз я подивилася, що ви запропонували, да, штучному інтелекту, і це прям мені таке одразу просвітлення таке. Дуже дякую, дійсно, у мене одразу купа ідей з'явилася, як це можна використати і робити, наприклад, якісь дидактичні картки і інфографіки можна робити, використовуючи ці картинки, тому що ми ж не можемо просто картинку взяти, да, у них є авторські права і так далі. А ось ще... Ні, можемо. Можемо. Це авторське право наше. Так. Тобто ось із штучним інтелектом ось ця проблема зникає. Да? Вася, дуже дякую вам. До речі, я от Canva дуже часто користуюся, і от нарешті я отримала вчительський акаунт на цьому тижні, бо я дуже довго боролася з цим, надсилала там різні документи. От, і там також з'явилася можливість, що можна генерувати штучним інтелектом картинки і навіть відео. Ну, от відео я ще не пробувала, а картинки пробувала генерувати. Також дуже цікаво. Там у них в Canva в них в учительському цьому акаунті безмежна кількість? Чи як вони? Чи лімітована? Безмежна. Супер. Я спробувала робити ці зображення в Canva, але вони, ну, по якості не дуже. Так, да, не дуже. Ну, ось тут набагато краще, такі яскраві ілюстрації. Можемо додавати в Canva і там все робити, потім вже монтувати. Угу. Ви запропонували щось на уроці географії з цими зображеннями, учням якусь активність? Є якась ідея так миттєва, що прийшла? Ну, навіть не знаю. Ну, у мене така ідея, я ще її не створила. От. Але є, наприклад, можна за допомогою штучного інтелекту писати для більш молодших класів, там для шостого, да, писати якісь казки там про утворення, наприклад, порід осадових, да? І також додавати ілюстрації, ось саме створені в штучному інтелекті. Це було б цікаво, щоб розказати якось, ну, просто для дітей. Ну, супер, як такі сторітелінг, ілюстрований сторітелінг стосовно виключно предметів і використання термінів. Ну, супер, пані Альона, ви завжди як піринка. такі гарні ідеї додаєте. Любі мої, дякую. Нас було не дуже багато, але я думаю, ми попрацювали дуже-дуже продуктивно. Подивилися на практичний кейс, подивилися, як працює цей IDEOGRAM-сервіс в режимі онлайн. Дякуємо, пане Дмитро, що ви були з нами, що ви приєднуєтесь, нас підтримуєте. Ну, я дуже вам вдячна за ваш час, тим паче, що це у нас вікенд. Будемо продовжувати. Якщо ти не один, то тобі вже легше і з'являються нові ідеї, мотивація. Дякую. Дякую, мої любі. Тож, дякую за увагу. Да. Дякую. Бережіть себе, тримаємося, і все буде добре. Дякую. Пов'ячка, натхнення, наснаги. Побачимося на нових зустрічах. До побачення. До побачення. Дякую, до побачення.